Привет всем, дорогие мои зрители, мой любимый, не побоюсь этого слова, YouTube. Ой, девочки, трындец подкрался незаметно. Эх, что сдохнут, то поховать-то на Украине мыли, даже так скажу. Ну ладно, лирику в сторону. Пока что ножками дрыгаю, обзорчик для вас записать «Святое дело». Про сиреневенький бомбардировщик мяса не хочу. Надоело, не хочу, той холодець, хто його їсти буде? Я собі куплю чорну ікру і буду ложкою їсти. Ложкою буду ікру чорну їсти, а м'яса я не хочу. О, у мільйонерів, дівчатки, свої причуди. І це я не про стявку, це я про кокачку Ситника, ребята. Ой, який уровень, а ви думали, ми казали, ой, що там той кока, що там той, от так от. Куплю чорну ікру, буду ложкою їсти. Давайте подробно і по порядочку, так як ви любите. Ребята, поки сявка там щось, мамку свою пугає, зрителей портретами и крупными планами Васильевны. Боже, я глянула, знаете, аж так жахнулась. Думаю, боже, что это за красивая девочка? Что это воно такое? Мама рідна, хоть хрестись та тікай. Це та красавішна, ребята, що прекрасно себе бачу. У мене вся квартира в зеркалах, я все бачу. І не треба мені розказувати, наскільки я вигляжу. Я на 10 год моложе вигляжу. І вам зі мною не зрівняться, вам до мене далеко. Ви бачили? Ви це бачили? Пори з палець, а там болото. Ой, Боже рідний, не то молодая та красивая, но в этот раз не про сявку и мамашку. Ребята, я лично дуже люблю такі відосики, де шопінг, де купляють тряпочки красиві, обуточки якісь. Кокочка вивів маму світу і повіз у пишну красу. А то гавкають і гавкають у ті зрителі. Що ти мамі не даєш дихнути? Що ти її возиш, оті валянки, оті угі, хугі, вугі? А вона сама нічого вибрати не може. А Світа, як безропотна амьоба, рот зашила, закрила на замок. І даже не жужжить, дівчатки. Тишина, вообще, що за жінщина? Ніякої емоції на лице. Ні дома, ні в магазині. Прийшли вони в цю пишну красу, ребята, новий великий магазин якийсь. Боже, висять ці пальто, які Кока називає курточки. Курточки. Бушлати такі, длиннючі куфайки. Два капюшона зато. Один з білою опушкою, а один без опушки. Отак, один і два. Два зразу, такий горб на спині просто. Чому зрителі називають їх пуховичками. Які це пуховички? Це така конкретна на ваті куфайка. Я пам'ятаю, колись мого дідушки була така чорного цвіта. Отако, як Світланка хотіла вибрати. Чорна. І пам'ятаю, пувичка в нього отпала. Дівчатка. Я тоді в шокі була. Пуховиця отпала. І він бабушці нічого не сказав. Сам собі справився чоловік. Понімаєте? Це я про дідушку свого розказую. Взяв проволоку тоненьку, пришпандюрив через дирочки, замотав на вузлик. Каже, а що, вона так буде крепче держатися. Ой, бабушка тоді йому давала тринділі. Каже, ти ж дирку прорвеш, дирку. Хіба ж це так можна, га, Гриша? Та хіба це можна, що ж ти такий? Я думав, на проволоці буде вічно. Пумичко на проволоку. Вот, так я ж про пуховички для Світланки. Мама рідна. Колом, дівчатки, що це таке за мода? То шубки колом стоять. Тишина і мертве з косами стоять. Так і тут. Тепер пальтичка оті.
Для Світланки і тоже колом, постручені як матраси. Не згибаються, не розгибаються, зато два каптура. Як та казала продавщиця, дівчатки? Капуза. Що за матюки, я не знаю. Капуза. Два капюшона за спиною. Ну, один на голову надівати, а в другому фісташки носить. Можна. А чого ні? Мілоч, наприклад, на трамвайчик. А, можна приспособити. Ну, Світланка хотіла чорти. Як поміряла те пальто, боже, дивлюся, думаю, Світа, боже, молода, красива баба. Ну і що, що висока? Ну ти ж бивша баскетболістка. Йолки, дівчатки, ви знаєте, що я подумала? Я от вспоминала, як Світа була в Італії. Ну да, висока. Ну да, соглашусь, вона крупна така жінка. Ну вона була прикольна. От вона якось так інтересно одягалась. З ізюмінкою, якісь такі у неї... Шальные сарафаны были, понимаете? Их у нас дома в Украине днем с огнем не найдешь. Ой, щось мій светрик, девочки. Ой, я так смеялась, коли читала ваші коменти про цей мій светрик. Ой, все, я отвлекаюсь и отвлекаюсь, ребята, це на фоні температури. На минуточку 38,2, держится, зараз никуда не дівається. Я вспомнила, як одна баба там написала про мій светр. Лапсердак. Ой, клас. Прощаю. Коли смішно, на ура, прощаю все. Так от, я не про себе. Так, треба поправити причосочку. Я про Світкині сарафани. У неї була куча біжутерії, кольця, якісь подвіски, якісь цепочки. Вона була така на стілі дама. Ну, я це помню. Ребят, що вона ще з себе зробила? Ну, блін, ну, Світа. Ну, я із-за женської солідарності. Ну, твою наліво. Натягла оцю куфайку ще й длінну. Не хочу тільки чорну. Отут буду коку піддержувати. Кока і так, і сяк. Та мама, та помірь, та світле. Такого було м'ятного такого оттінка. Впоследствии таке і купили. Бо то ж кука сказав. Вона свого мнення не має. Хоча піддержую Митрофанушку. В цей раз, ребята, я на його стороні. Чорне. От чорне. Страшна в ньому, як мара. Просто грозова туча. Рост, об'єм. Дівчатки, ще й взяла на два розміри більше. Воно тіліпається, свободне, здоровенне таке чорне п'ятно, клякса. Міряли вони там ті куртки вже, які хочеш. І косухи, і біленькі, і бежеві, і з капюшоном, і без капюшона. Ні, я таке не ношу, мені таке не нравиться, я таке не хочу. От ні, мені строгає надо. Кока, в мене один вопрос. Какого фіга ти її притягнув в оцю пишну красу? Ну, неужелі немає в Дніпрі, в такому огромному місті, класних, качественних товарів в каких-то магазинах, а? Ну, є же, наверняка. Я знаю, що большой розмір і рост нестандартний. Все понимаю. Но неужелі нету? Не повірю ніколи. І розхвалює, і розхвалює. Український производитель. Ребята, надо підтримувати українського производителя. Обязательно. Ну, кукочка, а чого ти сам українського производителя не скупляєшся, га? А чого такого хорошого українського виробника? Чого не хочеш? А чи тобі все бренди якісь подавай ізвісні? Отвічай на вопрос. Он, девочки, тобі там понаписують. Ні, він всіх ігноре, ребята. Ніяких ответов не послідує. Собі, то ж себе любимому. А мамки, надо показати, заботливий син. Прежде всего, картинка. Заботливий синок, маму за ручку, приві. Мама, ось поміряй, мама, дивися. Мама, та сядь, мама, та сядь. Чого ти її усаджуєш постоянно? Ну, давай якісь ботіночки.
Ні сапоги, в тебе ботинки є. Думаю, нахрена їй сапоги? З больною ногою, которая опухает, которую очень тяжело обуть, потому что подъем, да, увеличивается, нога болит, она не может туда запихорезить в этот ботинок, в этот сапог. Не сапоги. То ботфор ты вообще и притянул. Поміряй їй все. Свята каже, та не можу. Там посередині халявки у цієї калошки в сапоги, молния. А дальше ж вона цілікова каже, як я буду вдівати, ну як? Не... Та просто поміряй. Хотілося дати побалдеть цьому кокочці. Зачем мірять? З якою целью мірять кока? Во-первых, вона не хоче, во-вторых, не підходять їй. Я знаю, що таке болить. Коли болить, світ не міл тобі. Надо, чтобы комфорт был и удобство, прежде всего. Ну, вы на це не понимаете, не. Доктор, а, доктор, ты хоть что-нибудь соображаешь? Доктор. Света стоя, а бывает там ботиночки мерят. Мама, сядь. Мама мовчит. Я бы уже гаркнула на него, девочка бы сказала, ты отстань ты от меня, мне неудобно. Мне проще стоя. Сядь, мама, мама. Мама, ну сядь. Мама, сядь. Чо ти стоїш, мама? Чо ти стоя, мама, міряєш? Мама, сядь і міряй сидя. Йо-моё, га. Та скільки ж ти будеш гавта-гавта. Та оставте ту маму в покої, га. От щоб зрителі не казали, що я маму заставляю. От мама сама вибрала, да, мама? Теж та мама сама вибирає. Коли ти дійсно нав'язуєш. Мама хотіла чорний бушлат, а ти заставив м'ятне пальтішко купляти. Хоча й називаєш це курточка. Курточка. Отак от курточку купили. Таку красиву курточку купили. Ребята, ой, Боже, навіть не знаю, як сказати. Кошмар. Мені взагалі так крупним планом показав Світине лицо. И сказав, що вона була в салоні у дівчинки, бровки робила. Боже, ви бачили ті бровки? Го! Брежнєв на встрічі з Фіделем Кастро. Боже, Свята, ти здуріла. Ти можеш рот відкривати і казати мастеру, що ви робите зо мною? Остановіться, пожалуйста! Дівочки, два пальця шириною брови. Зачем? Зачем так уродувати себе? В тебе ж вущі бровки від природи. Ну, сказала б, зробіть мені по моїм бровам форми, тільки підкоректуйте, щоб вони були чітче, ярче там виражені на лице, більш презентабельно вигляділи. Зачем це делать? Ребят, я ніколи не пойму. Нехай я буду вообще лучше без бров. Я карандашиком, коли мені треба, собі там щось підмулюю. Ну хіба це можна? Для мене Світлана красива жінка. Ну крупная, ну і що? Да, крупная. Но она, как только вот реснички подкрасить чуть-чуть, там глаза да, такие голубые, океан просто, в них утонуть можно. Блеска чуть-чуть на губы. Ребят, она на лицо красивая тетка. Ну зачем так себя оце испаскудить, а? Мне прям обидно стало за нее. И я уверена, она ни полслова не произнесла против. И Коля ей каже, чё ты мовчишь, мам? Ну, отреагируй як-нибудь, ну, скажи що-нибудь, тобі нравиться чи тобі не нравиться? Да, нравиться. Ну, що, мама, берем? Да, берем. Боже мой, та продавщиця бідна вже тисячу раз сказала. Самі, по своїм ощущенням, нікого не слушайте. От як вам, що вам нравиться, то і візьміть. Мовчіть. Мовчіть і все, понимаєте? Обувь ребята не выбрали, потому что размера нет. Оказывается, надо 43-й. Это, конечно, тоже здоровый размер. И он ходовой. Есть женщины с таким размером и раскупают очень быстро. Вот не оказалось такой обуви.
И приехали домой, в общем, там были еще примерки. И Света, конечно же, не нашла ничего лучшего одеть, как спортивный костюм на примерку. Товсти с начесом штаны, такая сама олимпийка вверх, оці худі-вуді, голливуді, оці с каптуром, с капузою, с капюшоном, девочки. Для чого? Я вообще отказуюсь це все понимать. Я не знаю для чого. Наче спеціально, понимаете? Ти не можеш надіти класичні якісь брючки узкі, футболочку і зверху при тілі по розміру якийсь тоненький джемпірочок. Ну ти ж на примірку їдеш. Ну що ж ти натягнула на себе все безформне, безобразне, оверсайз? Там же ж толщина, ребята, вона добавляє ще 10 сантиметрів. Як можна приміряти якісь віші і купляти? Ну, я не знаю. Ну, що маємо, те маємо. Показали Кока, що застолье на ігрені. Ну, правда, були пельмішки покупні від Галі Баловини. Зато Андрюха постарався. Тиквені оладки пожарив. Без сахара, не солодкі. Сєвка там питався щось носом крутить. Щось висміять Андрюху. Коля каже, вони непогані, чого ти? Каже, а ти пробував. Ха-ха-ха. Андрій каже, а чого ти смієшся? Ну, не сольоні, дівчатки. Тиква манка. Ну, які вони можуть бути? Ну, візьми ложечку медка собі, да? Медок, полина оладушки. Мілое діло. І полезно, і вкусно. Не обов'язково туди кілограми сахара пхати. Я за здорове питання. Взагалі, ви знаєте, по поводу готовки, от Андрій Ситник визиває уваження. Його не треба просити, його не треба заставляти. Все-таки це велике діло, коли мужик раз сам захотів, взяв, приготовив, стал плите, что-то подсуетился, пока жена пришла с работы, уже что-то доприготовлено. Стол не пустой, понимаете? Итак, ребята, разговор завязался про Новый год. Что готовить на Новый год? Холодці, сказав Кока, хто його той холодець буде варити? Не хочу я ті холодці, ото з ними холодцями, а тими вовтузяться. Не треба, і хто його їсти буде той холодець. Я так кажу, ну я сварю. Та ні, не хочу. Можна кусок м'яса запекти, продовжує розсуждати там Света з Сєвкою. Ні, що це м'ясо не хочу зовсім. Дівчатки. Багатих свої причути, я вже казала. Не хочу я ні м'яса, взагалі нічого не хочу. Як вам, кстати, мімоза? Сам Бел готовив. Сам Бел готовив. От тунець туди треба. Туди треба тунець. Я люблю тунець. Оті сардини, фу, не люблю. Такий легкий салатик. Ребята, легкий салатик. Риба в маслі з яйцями, з майонезом. Це у них у всіх, у тої шобли, йобли, називається легкий салатик. Не шпината пожувати, розумієте? І салатний листик з огурчиком. Ні, легкий салатик – це під майонезом, слоями яйця, риба у маслі, щоб плавала. Ото легкий салатик. Но вот тут зроблю замечання маленьке. Сєвка сам говорив, як сакцентувала своє внимание на його словах. Когда Адамян готовит и привозит на игрень свои блюда, он всегда ожидает, что сейчас его как-то похвалят. Ну, человек старался. Ребят, я сейчас не за Адамян. Наверное, мне бы тоже хотелось. Любому из вас. Если ты готовил, старался, вкладывал душу, и сейчас вот людям презентуешь, да, то, наверное, когда они сидят за столом, ты хочешь увидеть все-таки и почувствовать эту эмоцию, чтобы хоть кто-то, ну хоть кто-нибудь сказал, ой, как вкусно, Севка, це ты сам готов? Та ты шо? Вот это классно! Ой, а ну дайте мне добавочки! Скажите, как это всегда греет душу? Когда эмоция, когда есть ощущение вот это, что человек тебе благодарен. И это действительно, ну, вкусно. Не, нема. Вот когда-то Адамян и говорил, вот сравнительно недавно я слушала его, но я запомнила.
Он говорил, им что не привези, готовишь, стараешься, никогда ничего. Те не досоляне, те не сладке, Андрею не так, Ольга Леонтьевна вечно все замечания делает. Ребят, ну правда, ну будьте как-то благодарны, что ли. Я не знаю, как у вас, напишите, пожалуйста, в комментариях. Вот как вы принимаете, допустим, приехала к вам подруга, на встречу, домой, в гости. Обязательно, у меня так, Людаська приезжает, что с собой привезет, да? Вот мы встречаемся, я свое что-то приготовила и ставим на стол. Вы как себя ведете? Конечно, ты похвалишь. Конечно же, чтобы человеку было комфортно, приятно, чтобы она была расслаблена, получила какую-то позитивную эмоцию. Ну это же круто. А Севка говорит, а тут все не так, вечно какие-то недоліки найдут. И он расстроен этим фактом. И в этот раз он сидел и ждал. Вот он ждал и наблюдал. Я смотрела на Свету Сытник. Коля говорит, мама, ну давай уже пробуй мимозу, цей салат, мені ж надо заснять, дегустацию, давай. Ковырнула, в рот положила, таким ковшом заглотнула. Нормально, вкусно. Это все. Вот ровно той же самой интонацией, которой произнесла я. Вкусно. Все. Странные люди. Это то наименьшее, что я могу сказать. Вот странные люди. Что та шупечка всегда, наивысшая ее похвала, это нормально, нормально, ну, нормально. Тут на игре не то же самое. Понимаете, ребята? Ну, Кока сказал, ну, хочу ничего. З'їм на Новый год пару ложечек олівешечки. Олівешечки. Мої подружки. Девочки, я вам все время рассказываю про свою жизнь. Моей подружке, с которой мы были студентами, мы учились вместе и жили в общаге разом. У Лариски Коваленко с Добровеличковки. Бабушка была. Она на оливье казала «Оливе! Оливе!» Вот так и Кокочка. Это я шуткую зараз и кажу «Олівешечки пару ложечек з'їм и куплю собі банку чорної ікри. И буду їсти ложкою. О, вот так, ложкою буду їсти чорну ікру. О, багатенький буратинка. А в коментах, ребята, там я почитала обязательно, пишут зрители. Ой, Коля, скільки грошей заробляє, він може собі чорну ікру позволить. Да, да, да. Коля багатенький буратинка. Да, да, Кокочка, ми тебе верим. На цьому, ребята, і закончу свій обзорчик. На ноті довір'я Кокочки. Бриши дальше. А ви, куколки, знімайте лапшу з вух. А можете оставити. Вам очень йде такий образ з макаронами. А? Багатий Буратіно. З ложкою чорної ікри в роті. Я вам там не розказала про сиреневенький бомбардіровщик. Ну так то Світланки Ситник, синок купив ще одну курточку, сиреневеньку курточку. Побачте, оціните і напишете коменти. До скорих встреч!